Насамперед сподіваюся, що на цьому тижні ми нарешті зможемо прийняти за основу законопроект під реєстраційним номером 2305А-1. Хочу нагадати, що цим законопроектом пропонується відновити право на пільгову оплату комунальних послуг усім багатодітним сім'ям та дитячим будинкам сімейного типу незалежно від рівня доходів. Законопроект був обговорений ще 30 березня, але Верховна Рада досі ще не спромоглася приймати рішення щодо нього. Комітет отримує дуже багато звернень від багатодітних сімей щодо невідкладного вирішення цього питання. Тому просимо забезпечити розгляд цього питання, він завтра є в порядку денному 17 числа.